Отже, всім привіт, мої любі! Ви на каналі Криптосвіт. І сьогодні хочу я зачепити тему біткоїна. Не можу я її обминути, тому що щось таке неймовірне відбувається з ним. Зовсім не те, що зі всіми решту валютами. Всі торгують і всі привикли завжди заглядати на біткоін, а тут така ситуація. Біткоін йде догори, а всі альти стоять на місці, навіть деякі вниз. З того приводу в мене є декілька зауважень і хочу з вами поділитися. Отже, дивіться, мої любі, що в нас на денному графіку біткоїна. Він вирвався дуже сильно догори. Зараз оцей рівень він в нас фактично пробив на 28 тисяч. І зараз він отут дуже гарно він собі думає, що йому робити далі. Але тренд зростаючий. Сьогодні в нас виходять новини по ФРС знову по ставці. Пауелл має нас просвітити, які він плани нам готує на майбутнє, не нам, а американському ринку, який буде впливати на нас. І отже, дивимося, які в мене є два варіанти розвитку подій, як завжди. Перший, звичайно, як і всі йому прогнозують, відскок десь в район до 25 тисяч. Я думаю, що до 25 він навіть може, якщо він буде відскакувати, то відскочить він до... Зараз я вам скажу по своїх нарисовках, намальовках. Думаю, до 24,5, 24 600 він би мав дійти, якщо буде зараз відскок і новини будуть для нього неблагополучні. Бачите, тут він скільки б'ється, утворив такий гарний рівень, який він дуже хоче пробити. Вже якісь ідуть дуже шевеління по ньому, дивіться, все він вже пробиває. Ну все, далі можна вже нічого не говорити. Зрозуміли його дії далі. Тобто рівень пробив біткоін. Дивіться, буквально в нас на очах. Ми це записуємо. В зв'язку з цим в мене буде прогноз наступний. Не буде два варіанти розвитку подій, а буде один варіант розвитку подій. Ми йдемо сюди. Оце його слідуючі хаї, які він буде в нас намагатися до них дійти. Оце його 31 766, це його шлях, оцей слідуючий 32 400. Все, рівень пробив, по біткоїну все зрозуміло. Ну це було видно, дивіться, по тому, як тут люди закуплялися, це все зрозуміло. А що в нас відбувається з альткоїнами? За ним починає тягнутися вже ефір, BNB. Так само заглядає на догори. Куди слідуючий? Ну, BNB мусить оцей закол так само протестувати, я думаю. 100% він сюди йде, до 400. Так що зараз, якщо він буде рвати, то його шлях буде отакий, сюди. Досить такий гарний буде. Ну, мають бути гарні новини, я думаю. Але дивіться, тут вже в нас пішли на продажі. Вже тут пішли продажі. Ну, але це в загальному, якщо взяти, то ні. То це, в принципі, закупки. Це просто відскок. Далі. Добре, я не буду по всіх валютах, я хочу дещо ще сказати. Отже, друзі, давайте розберемося, що відбулося в нас в крипторинку. Крах Silvergate і Signature Bank, він спричинив до того, що інвестори, такі там як азіатські, як саудійці, вони вирішили вкладатися в біткоін. Вони перестали довіряти банківським системам, в тому числі і швейцарській, і почали швидко закупляти біткоін. На тому фоні біткоін почав швидко рости. Альта не встигає, не розуміє, що відбувається. Ніхто її так сильно не закупляє. Саме біткоїну почали довіряти знову, і він виступає як банк в криптосфері. І з другого боку там ще і така система, що не дуже то і вона оподатковується, і не дуже то вона... тобто, самі розумієте, для того він і створювався цей криптосвіт, щоб не було того всього, тих регуляторів, і пішло-поїхало. Відповідно, зараз всі чекають рішення, сьогодні має вийти новина по зустрічі, по зібранню ФРС, і що вирішить ФРС, чи будуть вони піднімати ставку. Прогнози різні. Більшість експертів схильна до думки, що вони піднімуть на 0,25%. І будуть так старатися таку політику стримування вести, тому що їм потрібно побороти інфляцію. Інфляція росте високими темпами в Америці. І якщо вони піднімуть ставку ФРС, відповідно інфляція, це зупинить інфляцію, але це піде
збиток банківській системі і піде в збиток повністю кредитним. Ви ж розумієте, що американці живуть в кредит. І люди будуть страждати, ринок праці буде страждати, там, будівельний ринок, самі розумієте. Тому краще все ж таки би було їм вести таку політику повільну, не дуже спішити. Але багато ще й прогнозують люди, що буде все ж таки збільшення ставки суттєве ФРС. І це, відповідно, вдарить по банківській системі. Що ще підвищить якраз вкладання інвесторів в біткоін. Тобто, і ми зараз якраз наблюдаємо ту ситуацію, що наш біткоін росте. Значить, якась інсайдерська інформація вже проступає. Але це можуть бути так само і маніпулятивні дії на фоні тих новин. Можуть просто якась групка кітів качати ринок. Це може бути всяке. Якщо дивитися просто суто на графік, якщо ми пробили оцей рівень, слідуючий рівень, його я собі відмітила, 29,197, отакий 29,200. Він там такий потужний зложився. Зараз я вам покажу причину, чому я його відмітила. Тут він такий вималювався, такий гарний рівень потужний. І тому до нього ми точно маємо дійти, і від нього можемо відбитися. Залежить від новин, ви знаєте, як впливають. І можемо піти на корекцію. Бо він ще, якщо дивитися, я намалювала такий новий канал, він іде в межах каналу фактично. Тому сюди ще він може спокійно йти в межах каналу і від нього відбиватися. Можемо. В нього ще тут є якраз, можливість це зробити. Бо якщо він цей канал виб'є наверх і новини будуть суперпозитивні, значить ми підемо різко наверх і будемо пробувати оці два рівня тестувати. 31 800 і 32,5 тисячі. Наблюдаємо, що ми можемо знати. Від нас нічого не залежить, ми тільки дивимося. Дивіться, яка тут ще утворилася в нас ситуація. Бачите, все підтиснулося. Якщо тут були гарні об'єми, внизу ми бачимо, тут у нас такі об'єми шикарні, то тут вже ми так ще тут чуть-чуть вистрільнули і підтискаємося, зовсім нема майже. Утворюється дивергенція, розумієте? Викупляють. Те, що хочуть шортисти, зразу лонгісти викупляють і навпаки. Те, що набирають в лонг, то шортисти їм б'ють по шапці. Тому така ситуація, але ми вже починаємо з неї виходити. Тут може бути різкий, отак як закол і зразу вниз, так і може бути різкий пробій наверх. Все залежить від новин. Ще, що помітила я, які останні новини виходили від адміністрації Байдена, це те, що адміністрація всячески хоче посилити економіку країни. Малий бізнес, сфера будівництва, ринок праці. Кожна новина їхня наступна, що ми робимо міцну, стабільну економіку. Не переживайте, ваші інвестиції захищені, ви все під контролем. А це означає, що якщо таки буде, вдасться переконати американців, що все окей, то інвестори можуть повернутися назад до цінних паперів, до акцій старих добрих. Відповідно, це так само сигнал на корекцію бітка. Дивимось. Є зараз якраз іменно роздоріжжя, як завжди в таких ситуаціях, пружинка. Ми вже підійшли до того моменту, тобто сьогодні буде все вирішуватися. Зараз воно вже вирішується фактично. Так що наблюдаю. А ви, якщо ще не підписалися на мій канал, підписуйтеся, ставте дзвіночок, вподобаєчку, пишіть в коментарях декілька слів, мені буде приємно. Якщо ви ще не зареєстровані ні на якій біржі, дуже гарний є можливість зареєструватися по моїх посиланнях, які будуть під цим відео. І там будуть гарні бонуси для вас, знижки на комісію. Отже, до нових зустрічей, па-па!